Компанія «Артхаус Груп» попри війну продовжує працювати та активно зводити 3 житлові комплекси у Житомирі – «Домашній 2», «Смарт Сіті 2» і «ЖК Статус». Роботи на будівельному майданчику житлового комплексу «Смарт Сіті 2» стартували менше як півроку тому. На зараз будівельники вже мурують 6-й поверх з 11 запланованих та поступово склять вікна в квартирах. Станом на сьогодні ми муруємо 6-й поверх даного будинку, паралельно завершуємо мурувати внутрішні міжквартирні та міжкімнатні перегородки. Змонтували вікна 3-го та 4-го поверхів. На наступному тижні плануємо приступити до монтажу 2-го та 5-го поверхів. Вікна вже вивезені на об'єкті. Керівник проєкту житлового комплексу «Смарт Сіті 2» зауважує, роботи на будівельному майданчику ведуться чітко по графіку, тож будинок планують передати до рук управлінської компанії вже восени цього року. Ми плануємо завершити конструктив будівлі до кінця травня, тобто на початку червня, і приступити до виконання фасадних, покривельних та внутрішніх робіт. Плануємо передати будинок на управлінську компанію для подальшого обслуговування цієї осені. По завершенні будівництва житловий комплекс «Смарт Сіті 2» не лише виглядатиме як ЖК «Смарт Сіті 1» з панорамними вікнами та просторими однокімнатними двокімнатними квартирами, а й матиме спільну інфраструктуру з будинком-близнюком. Житловий комплекс «Смарт Сіті 2» – це є логічне доповнення житлового комплексу «Смарт Сіті», що знаходиться поруч. Дані об'єкти будуть об'єднані спільною інфраструктурою, благоустроєм, дитячим майданчиком, зоною відпочинку та ландшафтом. Динаміка темпів будівництва неабияк помітна і на будмайданчику житлового комплексу «Домашній 2». Ми побудували першу секцію, повністю збудували її. Зараз проводимо внутрішні роботи по електромережі, сантехніки, побутова каналізація, дощова каналізація, фасадні роботи робляться. По другій секції продовжуємо мурувати зовнішні стіни і перегородки, міжкімнатні перегородки. По третій секції ми закінчили цокільний поверх, зараз перейдемо до житлового поверху. Попри швидкість будівництва, забудовники не забувають про головне – його якість та енергоефективність. Саме тому ЖК «Домашній 2» будують з червоної цегли, секції утеплюють базальтовими плитами товщиною у 12 см та склять сучасними металопластиковими вікнами. Закінчили ви теж установку на першій секції вікон, які теж є дуже енергоефективні, так що будинок буде теплий і затишний. В цьому році плануємо здати першу, другу секцію і завершити мурування третьої секції, якщо погода дозволить, і утеплити її. На території ЖК «Статус» порівняно з іншими об'єктами робота кипить не менш інтенсивно, зауважує співзасновник компанії «Артхаус Груп» Андрій Добжанський. Перш ніж приступити до фундаментних робіт, фахівці здійснили перенесення мереж, які вже повністю готові до підключення майбутнього будинку. Попередньо двосекційний житловий комплекс планують збудувати до літа наступного року. Перш ніж приступити до будівельно-монтажних робіт, ми винесли усі комунікації, всі мережі, які проходили по даній земельній ділянці. Після того ми виконали вже задавлювання паль в розмірі близько 350 штук і приступили до монтажу укриття і облаштування фундаментів. Завжди сучасно, якісно, безпечно та комфортно. Саме так будує житлові проєкти компанія «Артхаус Груп», за можливість реалізації яких компанія завдячує в першу чергу захисникам та клієнтам, котрі їм довіряють. Те, що ми працюємо на сьогоднішній день, ми завдячуємо Збройним силам України, нашому президенту. Ми вдячні кожному нашому клієнту і майбутнім клієнтам. І ласкаво просимо додому.